Je to ďalší diel série Ukrajinsky s Yetim. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o jedle. Ovocie. Frukty. Ty jesi frukty na desert. Ješ ovocie na desert. Ako močník. Skôr by sa hodilo, že ako predjedlo. Sandvič. Бутерброд. Бутерброд. Сэндвич. Бутерброд. Будем зарабить как масловый хлеб. Я ем бутерброд на сніданок. Я ем. Сэндвич. На ранейки. Яблоко. Яблоко. Ты еси яблоко. Ты ешь. Яблоко, помаранч, апельсин. 9 років, 90 років. 9 років. Зараз 90 років. Чиї це апельсини? Чиї є суто помаранчі? Де ваш торт? Де є ваш закусок, ваш колач? Я не хочу торт. Не хочу закусок. Я не хочу торт. Я люблю банани. Мам рад банани. Це не мій торт. То не є мій колач. Це. Не. Ні. Торт. У вас є лимони. Маті цитрони. Банан. Банан. Тото не є мій цитрон. Це не мій лимон. Вони не мають раді цитрони. Вони не люблять лимони. Перфектно.